Найвищий прояв оборонної та політичної підтримки продемонстрували Сполучені Штати, коли ухвалили закон про ленд-ліз. А президент Джо Байден напередодні його підписав. Урочисто у прямому ефірі, аби бачив весь світ і ворог теж. Україну підтримуватимуть усіма силами. Фактично, ленд-ліз – це необмежена оборонна підтримка. Оксана Михайлова все пояснить. Історичний крок. Ленд-ліз підписаний. Україна єдина у світі, хто отримає таку оборонну підтримку з часів Другої світової. Вперше Штати зробили це для допомоги союзникам у 41-му, а вдруге – спеціально для нас. Це є, я думаю, єдиним виходом для України витримати. Як насправді союзникам це надзвичайно допомогло у роки Другої світової війни, коли Великобританія просто дуже багато допомоги отримав. Радянський Союз так само отримав величезну допомогу, хоча це радянською пропагандою, російською пропагандою принижує цю роль. Закон не містить списку техніки та озброєння, та в ньому зафіксовано головне – зброя для України, роки постачання 22-й і 23-й. Яку саме зброю нададуть, поки невідомо, Білий Дім ще має це узгодити. Але Штати давно все знають. Що нам потрібно на вчора? Для того, щоб зупинити ворога і для того, щоб там здійснити якісь контратаки. Що нам потрібно для того, щоб звільнити всі окуповані території, щоб цей ворог більше ніколи не напав на нас. На вчора потрібна важка і далекобійна зброя, щоб максимально уникнути жертв української армії та впевнено наступати. Сучасна артилерія, вона відрізняється від радянської артилерії. Це дуже швидка робота в реальному масштабі часу, обробка координат цілей. Це абсолютно інший рівень, коли ворог просто тебе не встигає визначити, і дальнобійність. Окрім зброї, боєприпасів та техніки, це може бути паливо і загалом будь-яка зброя. Передаватимуть усе це за спрощеною системою, без зайвої бюрократії. Ленд-ліз спрощує процедури. Просто. Ленд-ліз дає широкі повноваження адміністрації в питаннях поставок. Тобто він більше стосується внутрішніх процедур. Там просто якби виписані процедури, які полегшують Байдену прийняття рішень. Тепер важливо, щоб підписаний ленд-ліз якомога швидше запрацював на практиці. На погодження списку зброї Штати мають за законом 2 місяці. Але стільки часу не маємо ми, тож Україна сподівається, що все буде в прискореному темпі. Важливо це і в політичному сенсі. Стійкість української армії фактично прибрала всі дискусії, чи допомагати нам. І країни-лідери змогли об'єднати весь світ. Те, що ми не дали захопити Київ, те, що в нібито другої армії світу не вдалося захопити Україну. Це все дуже багато процесів запустило і дуже багато процесів змінило. Америка та Британія, вони взяли лідерство на себе і в Європі в тому числі, і в усьому цьому геополітичному просторі західного світу. За ленд-лізом передбачено, що зброю чи техніку Штати не продають, а віддають у користування. З умовою, що все вціліло, після перемоги над рашистами Київ поверне. Оксана Михайлова, Факти ICTV, єдині новини.